Самокати стали альтернативою громадському транспорту. Вони приваблюють людей своєю маневреністю, екологічністю та зручністю використання. На вулицях Вінниці нині налічується 4 фірми, які пропонують свій сервіс. Це Bolt, Wings, Jet та Ecos. В загальній кількості близько 1000 одиниць самокатів. 4 квітня внесено зміни до закону України про автомобільний транспорт, де саме оці самокати визнали транспортними засобами. Однак дані транспортні засоби не потребують державної реєстрації в сервісних центрах, а також не потребують посвідчення водія. У сучасному світі, коли швидкість і зручність є в пріоритеті для багатьох людей, оренда електросамокатів стала популярним рішенням для коротких поїздок у місті. Це класна штука, дійсно. Але як в яких випадках? Буває, коли бачу, що хлопці їздять десь по вулиці серед машин, яким по років 13. Трішки це не класно. В законі не встановлені чіткі правила, де їм слід їздити, та з якого віку дітям можна керувати цим транспортним засобом. Тому у людей часто виникають суперечки. Та все ж головна відповідальність за все, що відбувається на дорозі, лежить на водіях. Водії повинні даних транспортних засобів повинні дотримуватись правил дорожнього руху. І за порушення правил дорожнього руху, зокрема при скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, вони несуть відповідальність на загальних підставах. Щоб з вами та з вашою дитиною не сталося ніяких прикрих ситуацій, потрібно підготуватись. Перед тим, як ви візьмете самокат в оренду, ознайомтесь з правилами користування, які з'являться на вашому пристрої. Їх потрібно вивчити та суворо дотримуватись. Далі оплачуйте поїздку і вперед. До речі, на усіх орендованих самокатах влаштований обмежувач швидкості – до 20 км на годину, а в окремих зонах, таких як парки, пішохідні зони, площі і тощо – до 15. Тож, якщо ви раптом не впоратись з керуванням, травмування будуть серйозними, але не смертельними. За цим мають послідувати і інші закони, і регуляторні акти, які б давали розуміння, яким чином, як, з якою швидкістю, з якого віку можна користуватися цим видом транспорту. На сьогоднішній день, як я вже сказав, це ще все попереду, але враховуючи темпи розвитку цього виду транспорту, як електросамокат, в тому числі і розвиток операторів електросамокату, бо для міста це дуже важливо, бо насправді ми маємо розуміти, що мають бути містом створені всі необхідні умови для того, щоб можна було безпечно пересуватися для пішоходів, для велосипедистів, для автотранспорту, в тому числі і для електросамокатів. Щоб користувачі не полишали самокат, де заманеться, міська рада та оператори прокату визначили місця для паркування. Усі вони розмічені фарбою і їх легко знайти. А головне, вони не заважають пішоходам. Ми наголошуємо про те, щоб власне забезпечувати комфорт і безпеку власне тих же користувачів електросамокатів, бо через декілька секунд, там хвилин, вони знову стають пішоходами і потім знову ж таки натикаються на ті ж самі самокати. Для цього ми визначили спільно з операторами точки, скажімо, ранкового старту. А якщо ви полюбляєте адреналін і полюбляєте частенько брати самокати в оренду, варто задуматись над тим, аби придбати власний. В магазині їх величезний вибір на будь-який смак. Разом із самокатом можна придбати і захисне спорядження, шолом, наколінники та рукавички. Про засоби безпеки на самих самокатах розповів один із менеджерів торгівельної мережі. Тут йдуть диски, тормоза, амортизація ще спереду, ще ззаді, в принципі, і на наших дорогах, там, де досить багато бездоріжжя, виглядають досить класно, що в дорозі, що в керуванні, і немає просідань, скажімо, по тому, що можете десь вилетіти. Амортизація навіть на, скажімо, таких підйомах досить добре справляється, і ви зможете впевнено себе почувати. Зазвичай самокати купують студенти. Також їх часто беруть на подарунок дітям. Це основна категорія користувачів. Якщо ви своїй дитині придбали потужний електросамокат, який розганяється до 60 км, радимо встановити так званий батьківський контроль. У застосунку може встановити обмеження по швидкості, а також контролювати, де ваша дитина знаходиться. Якщо беруть вже студенти або, скажімо, якісь офісні працівники, то стараються брати десь орієнтовно самокат, який має вже певний захист, скажімо так, добре освітлення і якусь гідравліку для, скажімо, нормальної комфортної їзди. Якщо ви все-таки виїжджаєте на дорогу, то повинні дотримуватись всіх тих правил, що і велосипедисти. Тепер, якщо з вами станеться ДТП, то нести відповідальність будете ви. Якщо ця пригода буде з потерпілими, якщо будуть постраждалі дані дорожньо-транспортній пригоді, то це кваліфікується слідчим за статтею 291 Кримінального кодексу України. Якщо ж отримують транспортні засоби лише матеріальні збитки, це буде кваліфікуватися за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. В даному випадку на водія
винуватця складається протокол про адміністративне правопорушення та направляється на розгляд до суду. Водії за останні роки вже звикли до такого транспорту, та все ж відносяться до нього з насторогою. Проблем для мене ніколи не було з самокатчиками. Їде собі, їде. Ну, якщо людина на дорозі, я завжди просто можу зупинитись, щоб, ну, щоб вона не потрапила під колеса. Але це ж зіде в Європі, всі їздять, ходять. Минулого року Вінницька міська рада підписала меморандум про співпрацю з операторами прокату електросамокатів у місті. З того часу створені більш комфортні та безпечні умови для пересування як і користувачів самокатів, так і водіїв та пішоходів. Проте, звичайно, кожен піклується про свою безпеку самостійно. Чим більше інформації знаєте, тим безпечніша ваша дорога.